наразі виконую функції волонтера, так як і більшість мешканців міста Луцька, зокрема Луцької територіальної громади. Наразі ми знаходимося у палаці учнівської молоді, де відбувається сортування одягу. Одягу, який нам приносять люди, зважаючи на ситуацію, яка склалася. Одягу, який приходить до нас з гуманітарними допомогами. Сортуємо його задля того, щоб було зручно. Зручно і утримувати на складах, і зручно для тих людей, хто є, приходить до нас одягнутися, оскільки люди тікають в тому, в чому є. У нас є взуття, у нас є одяг, у нас є шкарпетки, у нас є ті речі першої необхідності, які потрібні для буденного повсякденного життя. Надзвичайно дякуємо тим людям, хто долучається до нас як допомогою речами, так і допомогою самою фізичною працею. Так поставило нас зараз такі, в таких ми зараз умовах, що більшість тих артистів, які реально є працівниками Палацу учнівської молоді, стоять і сортують одяг для того, щоб можна було крапельку якоїсь добра долучитися до тієї справи, в якій зараз вся наша країна. З кожним днем до нас звертається все більше вимушено переміщених людей, оскільки вони прямують на Західну Україну і в Луцьк, зокрема, в тому, в чому вони вийшли, умовно кажучи, хто з помешкання, хто з підвалу, хто з роботи. І щодня більше і більше людей. Щодня з більшими потребами підходять до нас вимушено переміщені. Буквально вчора в неділю підійшла жінка, яка підійшла з маленькою дитиною. Вони переселені з Харкова, чоловік залишився там, а вона з дитиною приїхали до нас. Найстрашніше, що вона казала, це те, коли летить знищувач. Вона каже, що дитина до сих пір дуже тяжко реагує. На наше питання, наскільки дитині років, вона сказала, що сьогодні 6 років. Максимально всі долучилися, ми зібрали іграшки, ми зібрали солодощі, зібрали речі, співали їй з днем народження. Я вам скажу відверто, плакала і мама, плакала і ми, як такі, що розділяють свято дитини, не знаючи ні дитини, ні мами, нікого взагалі, але поки що так.